Дуже чуть, як гепають гармати, і, да, дуже чуть, і ракети вже. Зверху було вилетіло стекло ночі, якраз ми якраз тут з чоловіком спимо, як ракета летіла. У селищі Тернувате перші прильоти були ще у квітні. Та гучно тут, кажуть місцеві, постійно. Днями так звана російська армія намагалась денацифікувати ось це зерно на посів озимини. Ракетами рашисти поцілили прямісінько по складах місцевого агропідприємства. Як наслідок, одне зі сховищ майже повністю зруйноване. У другому побиті стіни, світиться перекриття та лишилася вирва до 5 метрів глибиною. Я неодноразово їздив і в Гуляйполе, і в інші села. Я знаю, яка там ситуація, що там багато де взагалі сел немає, тільки назви залишилися. Тому, коли до нас ще не долітали ворожі ці снаряди чи ракети, то ми тільки якась в уяві, дай Бог, не в нас. Але, на жаль, у нас вже другий інфраструктурний об'єкт сільськогосподарський, який зазнає, як ви бачите, втрати і чималих. Двері були вибуховою фелією вирвані. Ну, близько був вибух. Вон, можете подивитися, на подвір'ї школи валяються груди асфальту, які долітали із місця вибуху. Від потужного вибуху руйнувань зазнала і місцева школа. Вилетіли двері в їдальню, у цьому ж приміщенні обвалилась стеля. Ну, посипалося, ну, практично все впало. Усе лежало на землі. Що було поломане на підлозі, що було поломане, то поломане. Що сталося цілим, то сталося цілим. Вибухи були досить потужні. За 2 дні працівники школи власними силами усе полагодили. Але, кажуть у громаді, у новому навчальному році навряд чи сюди прийдуть учні. Хоча й мали вперше сісти за парти 16 першачків. Та наразі повертатись до очного навчання вкрай небезпечно. Тим паче, що значну кількість учнів треба привозити з інших сіл. У нас 40% учнів, які підвозяться із сіл громади. І ми підвозимо дітей на навчання до закладу освіти з відстані 3 до 15 кілометрів. Ось, розумієте? Ну, я не знаю. У Тернуватській громаді проживає близько 3700 жителів. З початку повномасштабного вторгнення кількість населення особливо не змінилась. Близько 200 людей виїхали. Натомість громада прийняла у себе майже 250 вимушених переселенців. Серед них і пані Лідія. Вони з чоловіком виїхали з Гуляйполя, яке тепер жінка описує у віршах. Гуляйполе. Ти мій рідний краю, де родилась і виросла я, де дитинство моє. Пролетіло з тобою, і юність моя в обіймах твоїх проліта. Пам'ять держить усе, що свято з тобою. У Гуляйполі ми були місяць пошти під обстрілами. Через неділю після війни пропав на світ. На даний момент дуже розбитий центр. Окраїна Спартака розбита. На Пологлівський шлях у нас, там, де 4-та школа, там дуже теж розбиті многоетажні дома. Із 8 шкіл у нас залишилося на сьогоднішній день 2 цілих школи вціліли. Через складну ситуацію у рідному місті подружжя вирішило виїжджати. Та далеко не поїхали, аби мати змогу навідувати рідне подвір'я. У Тернуватому оселилися у хаті, в якій 2 роки ніхто не жив. Та хоч помалу і звикають до нового місця, з нетерпінням чекають повернення додому. І всі хочуть додому, де б ми не їздили, де б не були, всі молимося. І всі хочуть іменно додому повернутися. Навіть чоловік мій, буду сказати, каже, якщо навіть хати не останеться, буду в сараї жити, но додому. А на честь перемоги, обіцяє жінка, даруватиме українським захисникам квіти, вирощені вдома. Як ми повернемося до себе у рідне наше Гуляйполе, у мене дуже багато квітів. Всі квіти я подарую нашим солдатам, нашим спасителям. Марина Клюєва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.